Ах, як стогнали ми, як плакали вигнанні, який тягар з нас кожний ніс. Моря б повстали з наших сліз, затихли б бурі в нашому зітханні. На площадь ми чужі стояли, босі й голі, і кожний кидав камінь в нас. Ми стільки винесли образ, ми стільки бачили сваволі. І все за те, що ми свій край любили, що рвались сонце в темряву внести, і понесли світи хрести та сиві голови похилі.